Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський. Шановні офіцери, солдати, усі присутні, у цій білій залі Героїв України ми завжди відзначаємо тих, хто зробив найвагоміше для захисту нашої держави і людей, тих, чия хоробрість стала частиною героїчної історії України, тих, хто робить все, щоб українські прапори повернулись на свої законні місця на всій нашій землі, і щоб усі наші громадяни в усіх містах і селах України знову були вільними. Сьогодні у нас два свята, поєднані сміливістю і волелюбністю українців. День гідності і свободи та День десантно-штурмових військ Збройних сил України. І сьогодні я маю честь відзначити державними нагородами тих, чия відвага дійсно береже свободу України і чия допомога захисту України дійсно гідна згадки в підручниках історії нашої держави. Шановні воїни-десантники, хочу у вашій особі і в особі присутніх тут рідних наших героїв передати слова вдячності усім підрозділам десантно-штурмових військ і усім родинам наших хоробрих українських десантників. Звільнення Київщини і Житомирщини, Харківщини і Херсонщини, міцна оборона Донеччини і Луганщини. Всьому цьому є сміливість і професійність десантно-штурмових військ Збройних сил України. І я впевнений, що прийде день, коли ми подякуємо українським десантникам і за героїчних внесок у звільнення Донбасу та усього півдня нашої держави. І ми завжди повинні пам'ятати кожен крок вперед наших захисників і наших захисниць. Означає, що наші воїни віддають життя за свободу для українського народу. Я прошу зараз всіх вас вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх українських воїнів, які віддали за Україну найцінніше своє життя. Зараз особливий етап війни, панове. Ворог вже відчув, що сили оборони України можуть звільнити всю нашу землю. Ворог вже втратив ініціативу, ворог вже знає, що українці сильніші. І це вдалося завдяки тому, що увесь наш народ став на захист нашої держави, а також тому, що сумлінні люди світу допомагають нам. Україна буде завжди вдячна усім, хто воює проти російських окупантів, усім, хто працює заради нашої перемоги, усім, хто, не будучи професійним військовим, має свої перемоги над окупантами і усім, хто разом з нами захищає свободу, свободу кожного і кожної. Маємо зберігати і надалі всю нашу об'єднану силу і зберігати нашу стійкість, щоб досягти головної мети – звільнення всієї нашої землі, землі України і всіх наших людей. Впевнений, що саме так і буде. Слава десантно-штурмовим військам Збройних сил України! Слава усім нашим українським воїнам! Я хочу подякувати усім родинам наших героїв. Слава Україні! Героям слава!